Доброго ранку. В ефірі випуск новин. Кореспонденти сьогодні з'ясуючи надійшли в область так звані бебі-бокси – набори для немовлят, які відповідно до рішення уряду мають отримувати батьки новонароджених дітей. Нагадаю, що пакунки для немовлят мали видаватися з 1 вересня, але тоді до Житомирської області вони не надійшли. 3 вересня заступник керівника управління праці і соцзахисту обласної адміністрації Василь Павлюк розповів нам, що бебі-бокси надійдуть в область саме сьогодні, 13 вересня. Репортаж дивіться у подальших випусках новин. Наявність нових парт у школах обласного центру продовжують перевіряти кореспонденти служби новин нашого телеканалу. Нагадаю, що відповідно до проєкту «Нова українська школа» управління освіти має централізовано закупити нові шкільні меблі для шкіл. Станом на 10 число я можу сказати, що гроші витрачено зараз у нас 3 мільйони 173 тисячі 877 гривень. Це саме на закупівлю меблі. Це гроші були розподілені всі в райони, в ОТГ, в міста, і кожен самостійно вже приймають рішення, які меблі закуповувати, що треба, скільки. Так що там уже далі все вже в їх відомстві. Репортаж Антоніни Тугас дивіться у вечірніх випусках новин. Сьогодні у військовій частині, яка знаходиться в селі Івниця Андрушівського району, розпочнеться активна фаза всеукраїнських змагань пожежних підрозділів сухопутних військ України. Військові змагатимуться на кількох етапах – гасіння умовної пожежі, штурм палаючої будівлі та інших. Наші кореспонденти відстежуватимуть хід навчань. Про їх результати дізнавайтесь у наступних випусках новин. Спортивні події. Нічия 3-3. З таким рахунком завершився товариський матч з футзалу між командами «Інбев» і «Атлет». Поєдинок став своєрідною репетицією для команди «Інбев», яка братиме участь у чемпіонаті України з футзалу в екстралізі. Наша команда змагатиметься у турнірі вчетверте. Минулого року вона посіла 6-те місце. І на завершення прогноз погоди. За повідомленням синоптиків, сьогодні у Житомирі хмарна погода з проясненням, опадів не очікується. Температура повітря становитиме 23-24 градуси. Зараз у Житомирі плюс 16. Наступний випуск за півгодини. Ранок на каналі «UA Житомир» триває.